В Лондоні сталася потужна пожежа. Британські вогнеборці майже повністю вдалося її приборкати. Гасили понад 5 годин. Вночі зайнявся 24-поверховий житловий комплекс під назвою Grenfell Tower, розташований у західній частині британської столиці. З полум'ям боролися 200 пожежників. Рятувальники виводили людей. Налякані мешканці робили з простирадл мотузки і намагалися самотужки спускатися з вікон палаючої будівлі. Хтось навіть вистрибував. Точних даних про кількість постраждалих поки немає. Обгоріла споруда може будь-якої миті обвалитися, кажуть пожежники.